Підвищення цін на воду не буде, принаймні поки що. Так, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення про збільшення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Разом з тим, наразі регулятор розпочинає консультації з Кабінетом міністрів та всіма зацікавленими сторонами задля напрацювання справедливого соціального рішення, яке зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з державного бюджету або інші механізми для покриття витрат водоканалів. Залишається незмінним і тариф у Вінниці. На сьогодні він становить 25 гривень 60 копійок. Чому ж Вінниця? Облводоканал прагне переглянути тариф, запитаємо в Оксани Поліщук, речниці комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Вітаю вас. Пані Оксано, розкажіть про ситуацію з тарифами на водопостачання та водовідведення в нашому місті. Ми неодноразово говоримо через усі можливі майданчики, що діючий тариф на водоспоживання у Вінниці є найнижчим в Україні і покриває потреби підприємства лише на 57%. Тобто він є збитковим і він є економічно необґрунтованим. Тому, звісно, ми очікуємо на позитивне рішення, спільне рішення уряду та держрегулятора і сподіваємося на новий тариф для підприємства, тому що без перегляду цього тарифу здійснювати нашу поточну діяльність буде вкрай важко. Які потреби підприємства, чим обґрунтовано підвищення тарифів? В першу чергу ми маємо значне збільшення по вартості електроенергії. І нагадаю, що наше підприємство споживає 3,5 мільйони кіловат електроенергії на місяць. І сьогоднішній рахунок за світло, він уже становить більше 16 мільйонів гривень. І, звісно, реагенти для очищення води – це друга складова. З початку війни їхня вартість зросла у 3-4 рази. І це не було відображено у діючому тарифі на водоспоживання. Тому для того, аби забезпечити витрати за цими лише двома факторами – вартість електроенергії і вартість хімічних реагентів для очищення води – нам потрібно переглянути діючий тариф на водоспоживання. Почули вас. З нами на зв'язку була Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Нагадаємо, у Вінниці планували підвищити вартість води у два етапи – у липні та вересні. Так, вартість влітку мала б скласти 35 гривень 82 копійки за один кубометр – водопостачання та водовідведення, а вже восени ціну мали збільшити до 42 гривень 90 копійок. На можливе підвищення тарифу вінничани реагують по-різному. Думки почуємо. Я розумію, що в умовах війни для нашої держави, напевно, немає іншого вибору, як підняти ціни, тому що це може якось підвищити економічний рівень країни. Але, звісно, людям буде важко, але ми затягнемо пояси і будемо чекати перемоги нашої країни. Ну, тому що воєнний час, звідки зараз переселенців купа і всіх, звідки зараз гроші брати. Багато, ну, опинились без роботи людей, переїжджали. Ну, зараз зовсім не час підіймати ціни, будь-не що. Нормально, зараз війна і так, дякуємо, що є водопостачання, не гріх жалуватись. Ну, економити це потрібно, так, тому що ми всі не економимо воду. Мабуть, вона таки дешевша, ніж потрібно. Але такі ціни, як я подивився, то це вже занадто. Да. Негативно. Насправді зараз важкі часи, тому це не на часі, можна так сказати, але потрібно враховувати всі проблеми, які зараз є в Україні.